щоп'ятниці п'ятниці, о восьмій вечора Валерій Кавниш у програмі Я не можу не спитати. Вітаю це програма. Я не можу не спитати. Мене звати Валерій Кавниш. Сьогодні мій гість Євген Магда, директор Інституту світової політики. Вітаю вас. Вітаю, слава Україні! Героям слава! Якщо дозволите, а ми почнемо не зі світової політики, а з політики вітчизняної. Хоча багато хто говорить, що зараз її не існує, але тим не менш, другий тиждень. Другий тиждень ми спостерігаємо за тим, як, ну, за формальними ознаками, влада очищується. Спочатку ми побачили відставки керівників обласних військово-цивільних адміністрацій, відставку заступника керівника Офісу президента. На цьому тижні ми побачили активності. В міністерствах в податкової, на митниці, і для мене знаковим став коментар керівника Служби безпеки України Василя Малюка за підсумками цих дій, які відбувалися з врученням підозр, з проведенням обшуків. Я процитую Малюка, він сказав наступне. Ми виконуємо завдання, поставлене президентом України Володимиром Зеленським і синхронно завдаємо глобального удару по внутрішньому ворогу. Нібито все гаразд. Але формулювання внутрішній ворог вона мене трохи напружила. Хто це внутрішній ворог зараз в Україні? Як вважаєте? Наш головний внутрішній ворог це загроза перетворитися на Росію під час війни з Росією. І тому ми маємо відмовитись від багатьох речей, які нам видаються очевидними. Я вважаю, що в силу нашої демографічної структури, в силу особливостей ментальності, в силу низки причин ми продовжуємо запозичати радянську практику ведення війни, а не практику британців та американців. Я кажу про Другу світову. В чому різниця одразу, щоб ми розуміли, про що ми говоримо? В Радянському Союзі, так само, як і в нацистській Німеччині, була тоталітарна система, тобто там інакомислячих зразу пресували, репресували. В Британії, в Сполучених Штатах теж були певні моменти, звичайно, Ну наприклад, відома відома ситуація з інтернуванням всіх японців. Попри те, що вони могли бути громадянами Сполучених Штатів, але все ж таки там зберігалися навіть в умовах воєнного стану певні права і свободи. Я розумію, що з боку воно зараз виглядає, наче я закликаю там не чіпати корупціонерів, ні. Але е, я так не думаю: навпаки, якщо ми намагатимемося стати Росією, то нам не вистачить ні. Наснага, якщо хочете, ні людей, готових в такий спосіб бути, ні спроможності пояснити це нашим партнерам. У мене є е, низка запитань до тих обшуків, які пройшли 1 лютого. І одне з них це те, що ми мали перед собою потужний. Елемент гапінгу, тобто перемикання каналів, перемикання каналів уваги. Чому? Тому що в один день 1 лютого обшукали у різних не пов'язаних між собою абсолютно справах низку добре відомих суспільству людей. І однієї фотографії, Ігоря Коломойського в домашньому спортивному костюмі. Виявилось недостатньо для того, щоб переконати, що влада от така от просто дуже активна. Тому почали показувати вішліст столичної податківиці, тому почали говорити про обшуки, які відбулись зразу ще і у Богуслаєва, і у Авакова, і у багато чого іншого. Це все добре. Але подібні масштабні обшуки, вони проходять. За лише одного випадку, коли це є організоване злочинне угруповання, розгалужене, і тому треба один удар, так би мовити, одночасно нанести. Угу. Такий був випадок е, за е, часів Генерального прокурорства. Юрія Луценка, пам'ятаєте, там теж обшукали зразу, а потім доправляли О, так, вертольотами, да, вертольотами так. доправляли до Києва там, але це було в рамках однієї справи. А тут не одна справа. Угу. Є ще один момент: я абсолютно серйозно не можу пригадати, в якій цивілізованій країні лідер парламентської фракції зараз виносимо за дужки словосполучення партії влади чи монобільшості, анонсує дії правоохоронців. Аж до цих негласних розшукових дій до анонсів е, е, рішень уряду. Так, бо він казав, зокрема, що там сьогодні будуть зняти так і е, на, на називав хто сам. А виявилося, що так. хтось пішов у відставку, хтось не mm -hmm. пішов. Тобто насправді це. Ну, такі реверанс перед європейським союзом, але на мою думку, це реверанс, якого б краще не було, тому що люди, які перебувають в європейській політиці. Вони не не настільки дурні, як про них думають їхні українські комплекси. Але, можливо, це і не для наших європейських партнерів було зроблено. До них ми зараз повернемось. А я ще одну цитату наведу: це Володимир Зеленський. Так це цитата з його вечірнього звернення вже за підсумками подій 1 лютого. Я не хочу давати політичних оцінок, які можуть бути використані цими особами в інтересах свого захисту. Мається на увазі, кого кому, а, вручали всі ці документи. Але я бачу з реакції в суспільстві, що люди підтримують дії правоохоронців. Отже, рух до справедливості відчувається справедливість буде забезпечена. Звичайно, відкрите питання, що є в розумінні президента справедливості в Україні. Але з іншого боку, він посилається на думку суспільства, яку він побачив, і яку він оцінює на свою користь, що це робиться правильно, якщо відійти від якихось політичних, можливо, недолугих якихось моментів. Ну так дійсно, в К Авакову прийшли у справі падіння гелікоптера в броварах. Богуслаєва виявили, що він фінансував неіснуючий ДНР. Податківці, митники взагалі по фінансових справах по проходять. Але, сумуючи, народу це подобається, говорить нам президент. Це є пояснення того, що і далі так треба робити. Тим, що народу це подобається, в принципі, можна. І прилюдні страти на центральних площах виправдовувати. Народу сподобається в нинішній ситуації. Ми живемо в ситуації, коли понад 11 місяців події, які з нами відбуваються щодня, роблять наше сприйняття чорно-білим. Або ти за наших, або ти за росіян. Все. Немає крайнього, ну тобто, немає іншого в цьому, в цьому виборі. І, звичайно, що запит на прості рішення, він е е великий. Але я тут хочу, можливо, не, не зовсім в тему, але просто вже асоціативне мислення підкинуло. А подивіться на долю ініціатора Офісу простих рішень Михайла Саакашвілі, як на громадянина України. Добре, що Володимир Зеленський. Виступає публічно на його підтримку. Бо я не фан Саакашвілі і ніколи ним не був. Але те, що з ним відбувається в в'язниці, це страшно. Насправді страшно. Тому що це не та мрія, яка могла бути грузинською мрією. І я думаю, що це усвідомлює багато хто людей. І я думаю, що офіційний Тбілісі достатньо. Чітко прораховує можливі наслідки. Я так думаю, що прораховує. Просто я пам'ятаю обставини, за яких Грузинська мрія прийшла до влади. І пам'ятаю той скандал з насильством у Тбіліській в'язниці, який вартував фактично Саакашвілі всього політичного капіталу, який у нього був. Тому, Ну, ну дивіться, а чому не можна а, знайти. Можливо, просту, але ну давайте так, пропустимо очевидну відповідь. Дійсно, українська влада проводить ті дії, які раніше вважались не на часі, а зараз ми є свідками того, як Україна позбувається корупціонерів. Ну так, ну чому не можна припустити таке пояснення, що дійсно українська влада зрозуміла, що треба. Корупцію бороти, а ми зараз намагаємось нібито віднайти якесь подвійне тло в е, зрозумілих і очевидних речах. Я б сказав, що обшуки чи е, навіть затримання людей, яких підозрюють в корупції, це не є ознака демократичного суспільства. Ознакою демократичного суспільства, на мою думку, є відставки людей. Які розуміють, що вони не можуть працювати, і вони тому йдуть. Ну от, як власне, я так зрозумів, що е, Іван Лукерія, один з заступників міністра, який е, був відправлений у відставку, за, за його власним поясненням, все було, ну, він давно це збирався зробити, просто потрапив під загальний каток. Угу. А є ще один момент, який залишається, мені здається, за Загальним полем інформаційним. У нас на сьогоднішній момент ВО, керівника СБУ, ВО, керівника Нацполіції і ВО, міністра внутрішніх справ. Тобто, і їм всім потрібно набирати очки. В який спосіб їм треба набирати очки? Демонструючи свою непохитність у боротьбі з внутрішнім ворогом. А, добре, ну для мене по поясненням демократичності будуть вироки, тому що я впевнений, що просто відсторонення а, від посади це не є покарання, це є недопущення а, можливих майбутніх зловживань, але це невідповідальність за те, що люди скоїли. І тому, коли а, без пояснень, ми ж так і не отримали пояснення, чому зняли того самого Кирила Тимошенко. Так, ми бачили його світлину з. Заявою, але це нічого не пояснює з точки зору причин мотивів цього рішення. Тому, якщо там є обґрунтовані підозри в якихось зловживаннях, зокрема з гуманітарною допомогою, будь ласка, вироки, будь ласка, підозри, відкрити судовий процес, і ми побачимо, чим це, це закінчиться, повертаючись до європейців. Дійсно, можливо, це співпало, можливо, це було навмисно так зроблено, але оці. Дії правоохоронців вони відбуваються напередодні, відбулись напередодні саміту Україна Європейський Союз. Ця програма вийде тоді, коли вже саміт відбудеться так 3 лютого, але тим не менш, що ми можемо на чому ми можемо розраховувати за підсумками цього саміту? Наскільки він важливий для нас? Ви, мабуть, пам'ятаєте, як. Попередньому парламентському скликанні була така депутатська неформальна група єврооптимістів, Так. Е... молоді да, Завзяті, активні, хтось з них тепер опинився десь поза політичним процесом, хтось опинився на теплому місці. Е... Тепле місце в моєму розумінні це, наприклад, місце радника, який може радити, але. Ані політично, ані адміністративно ні за що не відповідає. Так от, оцей е, саміт Україна ЄС, на мою думку, він наповнений атмосферою єврооптимізму. Чому? Тому що в червні 2022 року дві країни стали новими кандидатами на. Членство в Європейському Союзі офіційно рекордний термін, дійсно рекордний, тобто трохи більше трьох місяців. Проте говорити про те, що Україна на цьому саміті наблизилась в притул до членства в Європейському Союзі, може лише людина політично заангажована. Або прем'єр-міністр. Ви згадали про слова прем'єра. Я думаю, що. Давайте пояснимо. Я маю на увазі слова Дениса Шмигаля про те, що за два роки Україна може стати членом Європейського Союзу. Так і я думаю, що це єврозавзяття, воно не завжди позитивно, позитивну роль відіграє. Поясню чому. В ньому. Немає реального розуміння того, що відбувається. На моє переконання, Європейський Союз ухвалив політичне рішення про прискорене надання статусу кандидата Україні та Молдові, і навіть відчеплення від цього Грузії з простої причини він демонструє свій синій золотими зірками прапор на пострадянському просторі. Там де не для цього є перспектив. В Україні головна перспектива це відновлення української економіки. Оператором цього процесу хоче бути Європейський Союз. Урсула фон дер Ляйен говорила про це ще минулого року, достатньо прямо. Чому? Тому що масштаб збитків, масштаб проблем є таким, що ми після завершення війни з Росією будемо мати. Найбільше будівництво в Європі після, я думаю, 50-х років ХХ століття. Тобто, нам буде потрібно відновлювати, перебудовувати, переставляти на нові рейки, навіть де, де в чому, в прямому сенсі я про залізницю, наприклад. Угу. Буде е, потрібно всю економіку. І обійтися без європейських грошей ми не зможемо. А Припустити, що ми будемо відправляти, ну вірніше, що ми будемо отримувати стільки грошей, скільки ми хочемо. Так даруйте, конференція в Лугано влітку 22-го року показала, що ми не можемо, от наша податківця, вона може свій віш-ліст сформувати. А ми як держава. Не можемо. Скажіть, будь ласка, рано чи пізно це питання постане. Давайте зробимо оголосимо його раніше. Відбудова, боротьба з корупцією, на яку на якій наполягають наші західні партнери, яка, по-перше, потрібна нам, військова компонента, тому що ми зараз переходимо поступово, але дуже швидко, на західні натовські зразки, чи не завершиться це. Делегуванням якихось повноважень від України, від української влади до європейської бюрократії до загального зовнішньополітичного тренду. Чи готові ми заради нашого майбутнього? Як це свого часу мені розповідали поляки? Зробили вони? Позбутися на користь західних стандартів, західного правосуддя, західної влади, якихось власних повноважень, зокрема в Україні? Це дуже складне питання, тому що ми ж формально перебуваємо в парламентсько-президентській Республіці, а реально ми перебуваємо в форматі на Банковій 11 вирішується практично все, що не стосується військових питань. Що стосується військових питань, на щастя, вирішується, я думаю, все-таки е головнокомандувачем Збройних сил та Генеральним штабом. Все інше, всі різні, тобто, ми там можемо сміятися з анекдота про Лукашенка, як він там по телефону каже, як, е яку картоплю чистити. Угу. Але у нас це так само відбувається. У нас навіть ці відставки, про, про які ми почали говорити на початку, вони відбулись цілком анархічні. Це не прерогатива президента. Ну, він має право про це говорити політично, але анонсувати, що от будуть якісь речі, ну таке враження, що ми готуємось до виборчої кампанії. У нас не може бути виборів під час війни. Ми Конституцію не можемо змінити під час війни. І, наприклад, 10 статтю Конституції, де не лише єдиною мовою є. Державною мовою є українська. Крапка. Держава гарантує розвиток російської кома інших мов національних меншин. Ми зараз змінити не можемо. Угу. Ми маємо на сьогоднішній момент будувати образ світлого майбутнього. Яким він буде? Ну, Питання. Добре, я нагадаю: Євген Магда, директор Інституту світової політики. Якісь програми я не можу не спитати, а світле майбутнє, воно можливо тільки за умов нашої перемоги. Давайте почнемо говорити про військову допомогу. Закінчилась епопея з наданням Україні танків, які ми тепер, судячи з усього, побачимо місяця за два-три в Україні. якщо ці рішення, зокрема, Олафа Шольца були прийняті там в грудні, ми вже побачили ці танки. Але це вже не має значення. Чекаємо, коли вони з'являться. Але ми зайшли на новий трек. І це, цей трек називається літаки. І ми знову проходимо це коло, коли нам треба вмовляти наших західних партнерів, переконувати їх в тому, що нам потрібні літаки. Чому? О, Досвід перемовин по танках не переходить на перемовини по літаках. Я не зовсім згоден, чи ми вже вирішили це питання, тому що ми ще не бачили жодного переданого танку, крім переданих Польщею Т-72 і Чехією переданих Т-72. Ми їх не бачили в умовах бойових дій. Угу. Тобто, можна багато розмірковувати про. Створення броньованого кулаку, але все-таки, в першу чергу, ми маємо говорити про те, якою буде перспектива. Тобто це зрушення в тому сенсі, що країни Заходу, а танки виробляють насправді ну, не так багато країн навіть в НАТО. Вони вирішили предметно. Я б сказав, що це чергова віха. Віх насправді не так багато. Перше. ЗРК і протитанкові ракетні комплекси, гаубиці 155 го калібру, РСЗВ Хаймарс, Патриот, Танки. Шоста це вже літаки. Що потрібно, щоб отримати літаки? Ну, може бути, 5,5 е, це далекобійні ракети для тих самих Хаймарс, які можуть бити там на 150 км. Я вважаю, що Україна має максимально чітко, офіційно, устами. Не радника Офісу президента, не когось з народних депутатів, а з уст президента чи міністра закордонних справ, як людей, чи, можливо, прем'єра, як людей, які, до речі, пам'ятаєте, Володимир Зеленський видав указ, що має тільки троє людей коментувати зовнішню політику. Він, ну, президент, прем'єр і міністр закордонних справ. Це, здається, було наприкінці 2021 року. Так от мають чітко артикулювати одну просту річ. Вірніше дві: ми не зупинимось в процесі відновлення територіальної цілісності, друге, ми не зазіхаємо на жоден сантиметр російської території. Ми маємо всьому світу, як свого часу Леонід Кучма в своїй книжці, показати, що Україна не Росія. Ми не будемо. Зазіхати на жоден сантиметр. Ми не будемо робити навіть крок для того, щоб стати подібними Росії? Мені здається, в публічному просторі, а уж тим більше в непублічному просторі, в спілкуваннях за закритими дверима, це, ці наші наміри ми вже артикулювали нашим західним партнерам. Як вам здається, в вони переконались в тому, що саме так і має бути: так що Крим, Донбас це українські території. Ми абсолютно легітимно будемо їх звільняти. І що ця дискусія вже завершилась. чи питання, наприклад, Криму, воно все ще відкрито для західного світу, який, можливо, бачить якісь інші сценарії подальшого існування Криму. Я думаю, що пастка тут у самому модус операнді, способі мислення західного світу, там дуже звикли не тільки прислухатися до Росії. Це один з елементів. Там дуже звикли до культури діалогу, там дуже звикли до того, що опонент, він не ворог, а з ним треба дискутувати і щось доводити. Там теж, і я думаю, це в тому числі робота російського впливу. Є багато людей, які вважають, що ми не можемо Росію загнати в гетто. Я, наприклад, не уявляю, як можна загнати в гетто країну, яка є найбільшою за територією в світі. Ну, це просто технічно неможливо. Ми навіть бачимо це по тому, що санкції Заходу, які запроваджені проти Росії, вони б'ють, але. Ну, згадайте, ми наприкінці лютого, на початку березня, коли чули про те, що от всі західні компанії йдуть з Росії, але це, ну, по-перше, не всі. По-перше, не всі йдуть так швидко, як нам би хотілося. По-друге, низка компаній, які в в виробництві товару масового споживання, не можуть піти 145 мільйонного ринку, навіть якщо для них це політично важко і я б сказав навіть токсично. Тому що вони втрачають величезні гроші. Ну, ми ж розуміємо, що це все заплановані прибутки, і запланов... ну, санкції, вони завжди обидво гострі. Вони дуже рідко є такими, коли хтось каже, та ні, не треба нам, ось це і все, ми не будемо. Ніхто ж не купував у Росії газ просто так. Його купували, тому що він був дешевий, тому що можна було підписувати довготермінові контракти. Але коли Путін всім показав, що він плював на всіх. Тоді Німеччина зуміла менше ніж за рік фактично відмовитись від російського газу. Це для мене, наприклад, практично революційне рішення. Не менш революційне, як і те, що Німеччина навіть до постачання леопардів є одним з лідерів. Постачання Україні озброєнь тоді як до 24 лютого 2022 року вона пістолетний патрон Україні відмовлялася поставляти, тому що це буде негативно грати на її імідж. Той самий час, якщо повернутися до, до літаків, міністр економіки він же віце канцлер Роберт Хабек. Він вважає, що Німеччина не може передавати літаки Україні ані зараз. Ані в майбутньому, і ми знову впираємось. Ну, звичайно, ми не говоримо про літаки, які там виробляються в Німеччині. Так, ті самі f 16 вони є на озброєні в різних державах. Зараз мова, нібито йде про те, що зараз Сполучені Штати, як країна, яка тримає цю технологію, вона може надавати дозвіл там, полякам, німцям, данцям. Передавати нам ці літаки, але, наприклад, та сама Німеччина знову знаходить якісь приводи нам не допомагати такою зброєю. Чому? Це просто і складно одночасно. Може, Роберта Габака треба умовляти, використовуючи той аргумент, що ну застосування f 16 призведе до меншої шкоди оточуючому середовищу ніж те, що роблять росіяни вже майже рік. Один з таких аргументів, як для лідера партії зелених Німеччини. Але f 16 це наймасовіший бойовий літак в світі. І тому я думаю, що Україна їх отримає, отримає Ну в першому півріччі 2023 року. Тому що Німеччина... Не може німецький політик, тим більше в коаліційному уряді, трикольоровому, тобто з трьох компонентів, говорити, що от ми будемо робити саме в такий спосіб, а ніяк інакше. Просто не може собі цього дозволити. Бо його тоді просто, ну я б сказав, розірве ситуація, яка буде складатися в німецькому суспільстві. Німецьке суспільство досі не, не має ну, такого впевненої більшості тих, хто хоче. І підтримує постачання Україні і танків, і літаків. І це, до речі, момент, де ми маємо посилюватися, який залежить конкретно від української держави. В чому? В тому, що наших громадян зараз біля мільйону на території Німеччини. І вони, в моєму розумінні, якісно відрізняються від. Інших біженців, які там опинилися. Скажімо, ті, які там опинилися в 15 16 роках. Тим, що вони не намагаються жити виключно на соціалі, вони намагаються інтегруватися. І це, до речі, теж загроза. Угу. Тому що наші громадяни, які інтегруються в німецьку економіку, чи в польську економіку, чи в австрійську економіку, вони після завершення бойових дій скажуть: ну, ви вибачте, ми любимо Україну, але давайте ми будемо робити це на відстані. Так. Так, е це той плас проблем, про які я хотів би говорити, але у нас не вистачить часу і, відверто кажучи, можливо не вистачить компетенції, тому що всі ці гуманітарні питання про повернення, про втрату мізків, які виїздять з країни з вимушених причин, ми навіть до кінця не розуміємо, чим це нам. Але нічого доброго, виходячи з усього, нас не чекає в цьому напрямку. Євген Магда, директор Інституту світової політики, їх програми Я не можу не спитати. Я трохи хотів вас спитати про про, про зовнішньополітичні питання, які відбуваються в, у зв'язці з війною проти України, але десь далеко. Дональд Трамп. Так він вже заявив про те, що буде балотуватися знову на посаду президента. Вон там вибори мають відбутися в листопаді 24-го року. Вже кампанія почалась. Почали заявлятись якісь кандидати, там ще у них там внутрішні праймериси. Але тим не менш, Трамп перед тим як заявити про те, що він буде балотуватись. Він в своїй соціальній мережі, як вона там, Трус Сошел називається, він написав наступне: якби я був президентом, війни між Росією та Україною ніколи б не відбулося. Але навіть зараз, якби я був президентом, я зміг би домовитись про припинення цієї жахливої війни протягом 24 годин. Це а, для внутрішнього споживання, це такий політичний піар на а, актуальній темі, про яку говорить весь світ. Чи у Трампа дійсно є якісь такі опції, які дозволять йому, в разі чого а, якось домовитись з Росією? Я не уявляю, відверто кажучи, що в нього може бути, окрім слів. Трамп, звичайно, орієнтується насамперед на виборців. Я б сказав, що президентська кампанія 24-го року вже стартувала, тому що минулого року в будинку Трампа знаходили секретні папери, які там не повинні були бути. Цього року в будинку діючого президента Джозефа Байдена, що, взагалі, я думаю, у громадян України викликає потужний когнітивний дисонанс. Але ходять з обшуками так, до, до, до діючого президента. президента. Але... Я думаю, що він в такий спосіб нагадує насамперед своїм виборцям, своїй базовій аудиторії, про те, що він буде впливати на це і буде намагатися в такий спосіб діяти. Тобто, війна, яку розв'язала Росія в Україні, вона є частиною світового порядку денного. І уникнути коментаря з приводу цього, Більшість провідних політиків світу просто не може. Ну як саме там в, в минулому сторіччі війна у В'єтнамі, вона була на порядку денному будь якої там передвиборчої кампанії. Так. Там, де були демократичні вибори, радянському союзу, радянський союз впливав на війну у В'єтнамі чи Китай, але ж там не було е, такого впливу на вибори. Американці були змушені піти з В'єтнаму, бо кількість загиблих. Була настільки великою, що можна було просто спровокувати Росія... Росіян, це не зупиняє так великому. Абсолютно, ви знаєте, росіяни взагалі більш активно ведуть боротьбу за мізки, наче у них не буде наступного року, не повинно бути з розкладом президентських виборів. Тобто, ну ми там. Чуємо якісь повідомлення, що Путін там доручив тоді, то до такої, то дати взяв захопити Донецьку і Луганську область, потім до такої, та і дати просуваються, генерали міняються. Там всі якось там метушаться, але немає, немає практичних наслідків. А, до речі, про, про росіян я поки що не бачив підтвердження цієї інформації з боку державного департаменту, але тим не менш, а, Лавров. Цей міністр, нібито закордонних справ Росії, він відвідує країни Африки, заїхав, поспілкувався з міністром закордонних справ Єгипту і сказав, що отримав послання. І що так, і що міністр закордонних справ Єгипту передав послання Лаврову від керівника державного департаменту Антоні Блінкіна про перемовини. Лавров ці це підтвердив, але він сказав, що вони несерйозні, так чому нібито там знаходяться тези, які і є, що Росія має піти з України, і тоді все буде гаразд. Це я так Лаврова процитував. Тобто Сполучені Штати все ж таки намагаються якимось чином вмовити Росію. Я правильно трактую цю ситуацію чи ні? Давайте пригадаємо, як Росія позиціонується в своїх діях. У неї вже е, почалася криза жанру, причому помітна, і тому Росія робить це взаємовиключно. З одного боку звучать від Путіна, Лаврова інших слова про те, що так звана спеціальна військова операція була необхідною, тому що вона. Дала можливість завдати превентивного удару по тих, хто міг розв'язати агресію проти Росії. А з іншого боку, є інша проблема. Вони говорять: ми воюємо з НАТО. Тобто, якщо війна, то з НАТО. Якщо СВО, то з Україною. Ну, це таке, знаєте, нехитре жонглювання, підміна понять. Але е, сказати, що е, ну, у них же ж. Логіка проста, що ми будемо, Лавров вже сказав не так давно, що ми не будемо говорити з Зеленським, якщо будемо говорити, то з Сполученими Штатами і по всьому комплексу проблем. Тобто Росія зараз намагається підняти ставки якомога вище. Вона намагається повернутися до впливу щонайменше на пострадянському просторі, який теж на сьогоднішній момент під неї, мені здається, тікає. Ну, фактично, там вже нікого, там навіть е, країни е, Середньої Азії вже не настільки підконтрольні Росії, і вони дозволяють собі якісь вольності по відношенню до Москви. Так, Центральна Азія е, має свою думку, яку президент Таджикистану Рахмон минулого року під час саміту Центральна Азія Росія вимагав від Путіна до нього ставитись повагою. Нікол Пашинян, прем'єр Вірменії, теж практично під час зустрічі з Путіним говорив про те, що що ж ви робите, ну, ви нам не допомагаєте нічого. І цікавий момент, що в листопаді 2020 року, після війни 44-денної між Вірменією і Азербайджаном, не просто Азербайджан е, повернув собі контроль над Масштабним обсягом ну, великим масивом своїх територій міжнародно визнаних, але і Росія отримала військову присутність на території Азербайджану, на території ну, Вірменії була раніше, і на території Грузії 20% окуповано. Тобто, це Південний Кавказ, Казахстан, меншою мірою, можливо, Молдова. Це місця, де Росія може намагатися взяти реванш. Угу. Скажіть, будь ласка, на цьому тижні пролунала заява президентки Грузії. Що треба ув'язувати перемовини про припинення війни в Україні з поверненням окупованих грузинських територій. Як ви трактуєте це, тому що на мій хлопський розум це трохи занадто. Ну, тому що Грузія нам не допомагає, але вимагає якимось чином забезпечити їх інтереси за наслідками нашої перемоги, в якої я впевнений. В грузинській в'язниці помирає громадянин України Михайло Сакашвілі. Колишній президент і колишній прем'єр Грузії, в уряді якого Соломезо Робішвілі була міністром закордонних справ. Я скажу не дипломатично, як у неї повертається язик? Ну так. А ще, ще один трек: тут я сподіваюся на вашу фахову експертизу. Трохи не зрозуміло, що відбувається з Іраном, Ізраїлем, Сполученими Штатами. Нібито ми розуміємо, що Ізраїль на нашому боці, так, а Іран точно ми знаємо, не на нашому боці. так, Але ось це хитросплетіння сплетіння вибухів, заяв про те, що залізний купол може опинитися в Україні. Про те, що там приїздить той самий Блінкін і зустрічається з Нетаньяху, про те, що там право. Правий уряд. Ми зараз на що можемо розраховувати по відношенню до Ізраїлю? Чим він нам може допомогти і допомагає. Ізраїль насамперед на власному боці, він завжди за себе. Ізраїль звик бути лише за себе. Він може вести якісь перемовини, консультації з Сполученими Штатами, але не більше. Парадоксально, що один з найбільших ворогів Ізраїлю на поточний момент Іран. Який, ну, формально це ж країна теж мусульманська, але країна мусульман шиїтів, які при владі. А більшість мусульманського світу це мусульмани суніти І це протистояння достатньо жорстке. Ізраїль, я думаю, і без того допомагає Україні. Ну, знищуючи елементи військової інфраструктури Ірану, я думаю, всім зрозуміло, хто це зробив, він допомагає Україні. Ізраїль Якщо хочете звик так діяти, він звик діяти значною мірою ігноруючи умовності міжнародного права, це історичний факт. Він став можливим, очевидно, з тієї простої причини, що, по-перше, єврейська держава в 48 році постала як предмет компромісу між Радянським Союзом і Сполученими Штатами і постала проти інтересів Британії та Франції, а по-друге, у Ізраїлі є Історичний досвід Голокосту і пам'ять про вбитих євреїв на території Європи під час Другої світової війни, яких вбили нацисти, говорять ізраїльським політикам, що вони не можуть зупинятися в питаннях захисту євреїв і єврейської держави. Плюс особливості Нетаньягу як дуже досвідченого політика, але політика, під яким Крісло, ну воно, знаєте, нагадує крісло гойдалку. Тобто він, угу. він постійно буде гойдатися. Я не знаю е, фахових е, аналітиків, які говорять, що Нетаньяго прийшов на всю свою каденцію, яка передбачена законодавством. Угу. Я думаю, що ні. У нас залишається десь хвилин 5. Е, всі говорять про широкомасштабний наступ з боку Росії, який має відбутися. Пан Данілов, секретар РНБО, говорить. Два-три тижні. Хтось говорить про кінець лютого в це І є там два-три тижні. У вас є очікування і взагалі розуміння про те, що ну, це може бути фінальна битва, чи це буде чергова якась битва, а далі війна буде тривати. Що зараз ми знову заходимо на якийсь емоційний пік війни? Ми на ньому побудемо. сподіваємось це наступ з боку расистів захлинеться буде наш контрнаступ, і ми звільнимо ще якусь частину території. Але це є оті гойдолки, емоційні, зокрема, які є під час війни. І це буде чергова біта. Не остання, але чергова. Війна дуже виснажує. Виснажує всіх. Найбільше виснажує тих, хто бере безпосередню участь в бойових діях, це очевидно. І це дійсно наймасштабніша війна в 21-му столітті на сьогоднішній момент. Тому Росія намагається там грати в світову війну і таке інше. Але я, наприклад, не будучи військовим експертом, я чітко розумію, що якісь плани про наступ, контрнаступ, що в Україні, що в Росії ця інформація володіє з десяток людей. І ми живемо в світі, де розвиток космічної розвитки і всього іншого, він ну, унеможливлює такий наступ. Чому 24 лютого Росія мала ефект несподіванки? Тому що на той момент українське керівництво вірило Лукашенку, із запевненням Лукашенка і білоруських генералів про те, що з території Білорусі ніколи нічого не станеться. 24 лютого 22 року це перекреслило тому, що починалася пам'ятаєте з анексії так званих народних республік їх включення до складу Росії і таке інше Зах... Ні, не включення ще тоді захист російськими російські війська почали туди заходити, і був ефект того, що все буде розвиватися саме на Донбасі, тобто буде розвиток подій, які починалися з 14-го року. Зараз ми розуміємо, що це не так. Зараз ми розуміємо, що Росія більшою мірою вона бореться не з вітряками, ні, вона бореться з Україною. Для неї взагалі існування незалежної України це сеттєва проблема. Це проблема її місків, проблема того, що незалежна Україна показує всьому світові, що з Росією можна не рахуватися. І вони тому намагатимуться нас знищити знову і знову. Україна має єдиний вихід. Вона має завдавати Росії настільки потужних поразок, які будуть спричиняти внутрішню кризу всередині Росії. Я не вірю в те, що, наприклад, зміна Путіна може зразу змінити порядок денний всередині Росії, логіку тамтешнього естеблішменту. Чи що, скажімо, одночасно кілька тисяч трун чи мішків з тілами російських вбитих військових вони можуть змінити? Ні. Але з іншого боку, немає ніде дослідження, що от саме така а не інша кількість вбитих на душу населення вона спричиняє революційну ситуацію. Ніхто цього не знає. До цієї війни Росія готувалася, а світ, і в тому числі Україна, практично ні. І тому вони може у себе десь прорахували, але вони не збираються зупинятися. Дії Росії, на жаль, нераціональні. Вони просто бачать, як Україну як великий приз, усвідомлюючи, що якщо їх плани щодо України втіляться, то вони зможуть добитися набагато більшого, вони вийдуть на оперативний простір Європи. Але я впевнений, що вони не втіляться. Україна переможе, Україна відновить територіальну цілісність і буде виконробом процесу демонтажу Росії. Дякую дуже. Дякую дуже, Євген Магдан, директор інституту світової політики, був гостем програми. Я не можу не спитати. Мене звати Валерій Калниш. Дякую, що слухали. До наступних ефірів. Тримайтеся, переможщоп'ятниці о восьмі вечора. Валерій Калниш у програмі. Я не можу не спитати.